А черговий холодний вівторок очікується завтра у Світловодську на Кіровоградщині. У місті досі не опалюють будинки. Воно продовжує обігріватися лише палкими заявами чиновників. Тепло обіцяли дати спочатку 27 листопада, потім 5 грудня. А цими вихідними через масштабний прорив зупинилася найбільша місцева котельня. А енергія утворюється, внаслідок яких реакцій? Розщеплення, так? Розщеплення речовин. У верхньому одязі з обігрівачем навчаються старшокласники 10-ї школи. Опановують матеріал, який мали посвоїти ще після осінніх канікул. Але через проблеми з опаленням діти більше місяця сиділи вдома. Значить, тут енергії немає, у нас батареї зовсім холодні, тому що наша котельня знову зупинилася і не працює. У нас в класі тепло завдяки тому, що світить сонечко через вікна. Включаємо обігрівачі і тому в такому разі можемо проводити уроки. Приватна компанія «Світловодськпобут» обіцяла відновити теплопостачання по всьому місту ще 5 грудня. Щоправда, з 8 міських шкіл холодно нині щонайменше у 4. І після чергового пориву на 3-й котельні управління освіти відновило навчання лише у випускних класах. Частково вони опановують матеріал у тих навчальних закладах, де є опалення. На подачі дома 31 градус. Як він може бути? Це на подачі дома 31, а мені, я знаю, що було на подачі взагалі на котельні 30, але ж повинна бути обратка 30. А у них на подачі 30. Дома 15-16. Отак і живемо. Через аварію на 3-й котельні без обігріву залишились більше 100 багатоквартирних будинків. Де стався цей порив і коли його ліквідують, у Світловодськпобуті чітко сказати нам не змогли. Директор виїхав разом із аварійною бригадою на роботи. Так, а порив стався в суботу на неділю. А тільки поїхали? Ну, всі ж вихідні. Так, надзвичайна ситуація. Без коментарів. Я угорщуся. Не знають і в міськраді, коли ситуація зміниться на краще. Причина пориву, кажуть чиновники, зношеність мережі. В її реконструкцію Світловодськпобут не вклав ні копійки. Зараз у місті із 5 котелень повноцінно працюють 3. Та й вони будь-якої миті можуть зупинитися. Під'їжджають інвестори на наше запрошення щодо встановлення модульних котелень на мікрорайони, на заклади соціальної сфери, на медичні заклади. Вже ми починаємо цей процес. Нарешті запізненням, але він хоч починається. Тим часом мешканці Світловодська масово пишуть заяви на відключення від централізованого теплопостачання. Люди хочуть перейти на автономне опалення. Даніил Снісар, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці, телеканал Інтер, Кіровоградська область.